Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про діяльність волонтерів. Те, із чим вони зіштовхуються, які запити отримують і чи все вдається задовольнити, мені сьогодні розповість очільниця Фундації допомоги захисникам України Леся Рудь. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Та Олександр Кулаков, волонтер. Вітаю вас. Вітаю. Розпочну із, напевно, останнього заходу, який відбувався зовсім нещодавно у Луцькому замку із спортивним напрямком, на якому теж вдалося зібрати трохи грошей для військових. Розкажіть про саму організацію і скільки, зрештою, вдалося зібрати? Взагалі, цей захід був присвячений, якби, попередньому святкуванню даті захисникам і захисницям України. І співпало це із ювілеєм, днем народження клубу «Герць». У нас на Волині вже 10 років функціонує цей клуб. Займається національно-патріотичним вихованням діток. Доказав якби себе і проявив в багатьох і спортивних сферах, і культурних, і патріотичних, і в галузі організації масштабних заходів. Дуже круто. Я вважаю, що цей проект, який у нас на Волині зародився з клубом «Герць», і цей формат, як вони проводять ці свята, показові виступи, поєднання це з нашою культурою, з нашими традиціями, куліш, козаки, концерт. Були запрошені гості, були запрошені гурти «От Вінта» і «Козак Сіромаха». Захід був проведений на найвищому рівні, і це все ми завдячуємо Фундації допомоги захисникам України «Леся.UA», яка виступила генеральним партнером цього заходу. Леся і чоловік Сергій, вони відгукнулися, допомогли. І для нас особливо важливим є те, що Роман також вирішив приєднатися до нашої команди. Він у нас опікується напрямком допомоги дітям по всій Україні. І ми будемо працювати задля того, аби такі заходи проводилися не лише на Волині, а й в різних містах України. То, власне, скільки вдалося зібрати? Було продано 677 квитків. 254 квитки було роздано на заклади соціального сектору, це громадські організації для соціально незахищених верств населення, комунальні заклади. І під час благодійного аукціону було зібрано 130 тисяч гривень. Разом зібрали 264 тисячі гривень. І ці кошти підуть в фонд збору. Це перший наш великий збір від фундації для закупівлі військової техніки. Це позашляховики, ІВЕКО, евакуаційні автомобілі і карети швидкої допомоги. У нас є запити від 11 підрозділів станом на зараз. Це від Луганської області і до Херсону, по всій лінії фронту. Ми працюємо напряму з підрозділами, передаємо особисто в руки всю допомогу. От крайній раз їздили так само, і Леся була, і Сергій був. І ці автівки, які ми вирішили закупити, ми будемо на них збирати до 15 листопада. І на кінець листопада плануємо вже вести їх на фронт. Як кожен з нас може приєднатися до збору? Чи це можливо? Яким чином? В нас є QR-код. Відкрили корпоративні рахунки в доларах, в євро, в гривні. Є QR-код, який ми публікуємо в соцмережах, який був на заході. Можна відразу за додатком «Приват» перейти і згенерує реквізити нашого рахунку в гривні. А можна долучитися до наших різних офлайн-заходів, які ми будемо проводити по всій Україні до 15 листопада, аби зібрати ті кошти. Чи можете вже щось анонсувати наперед? Ну, я скажу так, що в нас з 1 жовтня запрацювало офіційно 7 відокремлених підрозділів фундації. Це Полтава, Дніпро, Херсон, Запоріжжя, Донецька область в місті Покровськ, далі Кропивницький і Харків. І в кожному із цих регіонів працює наша команда. Пані Леся, можу у вас запитати, чому вирішили все ж таки приєднатися до такого більш спортивного, напевно, заходу, аби він відбувся і в результаті зібрати трохи грошей? Завжди готова долучатися до всіх заходів, тому що зараз всі сидять вдома, всі переймаються війною, хочеться навіть якось трохи відволікти наше населення і показати, що в нас дух незламний, правда, як все ж кажуть, ми незламні.
І хочеться, щоб вони трошки пережили ці всі емоції. І коли бачиш, що є ще справжні козаки. Такі заходи, вони якби піднімають національно-патріотичний дух, що зараз формується, по суті, нова сучасна Україна. І ці дітки, які там от стояли в тих шароварах, вишиваночках, вони вже не будуть по-російськи говорити, вони вже не будуть слухати руки вверх. Там, як... Забувають про наші традиції. Так. А ми ще підтримуємо, коли, знаєте, скільки років назад почали вдівати вишиванки? Раніше то всього соромилися, як це вишиванка. А тепер діти йдуть в школу в вишиванках, і всі гордяться, я одягнула вишиванку. І вже не тільки по святам, а вже щодня. І це гордо звучить, що я українець. І ми хочемо збирати людей на такі заходи, щоб, кажу от ще раз, повторюсь, що дух незламних, що ми патріоти, і давайте об'єднуватися. Спілкуватися, долучати таких до себе людей. От нам, до речі, іноземці допомагають, також долучаються. Наші партнери, з якими ми там від початку війни працюємо, вони, до речі, безпосередньо навіть їхні представники були на заході, організували там веган-локацію, безкоштовно всіх харчували, збирали так само гроші на ту техніку, допомагали. Хоча в них, в принципі, якби військова тематика табу. Вони там взагалі не допомагають на військових. Тільки суто такі гуманітарні проекти, але їм так зайшов цей концерт, оці всі діти, там виставка зброї, там і куліш, і те все. Вони подивилися, що в нас дійсно відроджуються якісь традиції, що в нас є якась ідентифікація нашої нації. Що ми патріоти, да, що ми якось, видно, що ми українці, що не просто от, а як ті українці виглядають, а хто вони такі, а як відрізнити українця від росіянина чи від білоруса. У нас є ця айдентика, і нам треба це на рівні освіти, там, в школах, в садочках це все просувати. Скільки зараз брендів там одягу відкрилося. Тут збираєте гроші, щось вдалося зробити. Ви казали, що це більше 260 тисяч гривень. Да. І водночас відбуваються поїздки на схід. От я знаю про те, що їздили в Харківську, Донецьку і Запорізьку області. Розкажіть, із чим їздили і що, можливо, нового дізналися? Знаєте, коли на самому нулі, це не передати словами. І ти бачиш реальну ситуацію, по телевізору того не передасть. Екран і зі слів того не передасть. Коли ти бачиш, що невелика відстань, там стріляють, бахкають. І ті хлопці вже вони такі загартовані, як їм важко в тих бронежилетах, сама його одягнула, ту каску, як це важко пройтися, ти вже мокрий, і як вони не здаються, і вони всі такі впевнені, що буде наша перемога, і не здаються, ну, але розраховують всі на волонтерів. І кажу, вже вони знають всі тебе в обличчя, хто ти, що ти, і вони раді кожній допомозі, але... Коли поспілкувалися, це все завдячуємо волонтерам, правда? Да. Вся допомога йде від волонтерів. Хоча кажуть, що там волонтери, сильно переоцінений в нас вклад волонтерів. Минулий міністр оборони Резніков заявляв, що 3% волонтери тільки забезпечують. Я щось не знаю. Все, від і до, від продуктів харчування, від всіх дрібниць, каже... Ну, це все волонтери, щоб перерахувати, що в нас є в наявності, це вони все волонтери. Вони просто діти, взуті, екіпіровані, їздять на волонтерських машинах, скоро, напевно, будуть стріляти з волонтерської зброї. Ну, от ми приїхали до зенітно-ракетний полк, 1,5 кілометра до позиції росіян. Я кажу, хлопці, що вам привезти? Там підрозділ, група, там 8 чоловік, 89 збитих літальних апаратів. Вони під трибуналом в Росії, вони в розшуку, всі на них полюють. Оці хлопці кажуть, нам ракети привезіть. Ми, каже, навіть вже знаємо, як їх купляти через польські фірми, які там мають ліцензії на торгівлю зброєю. Можна купувати ракети, вертоліти, танки, там бронетранспортери. То для чого тоді держава? Я не розумію. Для чого ми там ті податки платимо? Для чого та вся допомога мільярдна? Де воно це все йде? Якщо, для прикладу скажу, да? Родина Лесі і Сергія за період повномасштабного вторгнення задонатили 16 мільйонів доларів. Це тільки одна родина, яка задонатила таку суму. Скільки таких родин за кордоном, в Україні? Я не розумію просто, далі воно це якийсь 14-й рік повторюється чи як? Ну, до чого ми йдемо? Таке враження, що наша держава взагалі нічого не робить.
І багато таких є волонтерів, яких ми знаємо, що великими коштами допомагають. І вони кажуть, якщо ми не будемо допомагати, каже, завершились кошти, чекаємо їх. Все, хлопці нічого не мають. І вони звертаються, як говорять, ми з 14-го року стукаємо всі двері, і тільки волонтери допомагають. Від держави ми не копійки. Уточню тоді, що ще потребують хлопці? От, власне, поспілкувалися, ви були в трьох областях. Що ще все ж таки? Дрони. Найперше потрібно? Це дрони. Да, дрони і по 100 і на місяць просять. На мінімум треба 100 дронів. І щодня оці запити 100 дронів, 100 дронів. Але каже, якщо у вас є хоча б 2, хоча б 3, хоч що-небудь просять. Ну і зараз реби. Дуже сильно росіяни просунулися в галузі дронів, ребів, цього всього. Наприклад, вони кажуть, не купити нам ті антидронові рушниці. Ну, каже, той дрон, який летить зі швидкістю 90 км за годину, його збити з рушниці – це нереально, наприклад. Ну, тим більше, якщо на бригаду просять один, це мінімум треба їх 5. А так, один. І тим більше, вони не проходять того навчання. В бригаду ми їх закуповуємо, вони не вміють користуватися. Та навіть тими самими мавіками, не пультами, нічого не вміють, ну, є, не да, надають такі навчання. Є просто люди, які пишуть, наприклад, звертаються, дайте нам дрон. Я починаю задавати якісь наводящі питання, там специфікація, характеристики певні є в кожного там дрона, FPV, там мавіки, є підвиди, там для чого, де ви дислокуєтеся, для виконання яких завдань. І люди починають таке говорити, що я розумію, що їм той дрон в принципі не треба. Вони не обізнані. Навіть так само до мене зверталися, допоможіть дронами, але я через декілька тижнів піду навчатися. От нам потрібно, ми дуже багато вже дронів закупили, але вони не проходять навчання. І більшість просять, ви нам дайте, а по можливості, може, ми їх там використаємо. І більше, знаєте, так... А цей дрон 6 тисяч доларів на секундочку коштує. Ви нам дайте, хай полежить десь там. І звертаються ті, які не в місцях бойових дій. Вони хочуть, щоб їх всім забезпечили, і вони таку роблять паніку, нам потрібно. Ну ви ж не воюєте. Але пояснюю тим, ну як, а якщо нас туди перекинуть, ну вас перекинуть, ми вам допоможемо. Ми ж не мішок зрушимо, а нам треба передову спочатку забезпечити. І багато претензій, от які ви волонтери, що не хочете допомогти. А власне, чи є якісь ще запити, не обов'язково від військових, які, можливо, суперечать здоровому глузду? Ми частково спілкувалися просто перед ефіром. Чи можете ви про це розповісти? Ну, звичайно, кажу, це допоможіть коштами. Допоможіть коштами. І останній місяць, я не знаю, за останні місяці, останній цей місяць, от жовтень, тільки 15 днів пройшло, 16, звернень, напевно, 8 було, допоможіть коштами. І це чоловіки, допоможіть, от мені треба транспорт купити, машину. Я хочу йти воювати, я як доброволець, але я ще сижу в Луцьку, купіть мені автомобіль, щоб мені було там, де їздити. Або сидить, як то кажуть, в кабінеті, ну мені треба керівництво возити, я ж теж ж виконую обов'язки. А в мене нема транспорту, або у нас транспорт поганий, або... Там так само кредит виплатити, або ми погано живемо, в нас немає коштів за що жити. На роботу вони не хочуть йти, тому що ну, їхній труд не оцінений. Або там допоможіть купити житло. І тобто так... це не військові, це цивільні, які цивільні, просять гроші так, на свої так. власні потреби? Так. А чи ви відкликаєтесь, чи яку взагалі відповідь ви надаєте людям? Дуже ображаються. І так само от, багато шахраїв пишуть. Коли просиш якісь надати документи військових до лікаря, це заборонено, це не можна надати, допоможіть. Був такий момент, да, що я допомагала, а потім, коли перевіряєш тих людей, вони сидять в місцях позбавлення волі. І навіть такий момент був, що допомагаєш діткам на операцію, на рак, на онко, перераховуєш, а вони через пару днів їдуть за кордон відпочивати, а збирають великі кошти. І потім так розчаровуєшся, що не цінують. Думають, а ще дадуть. Гаразд, з цим, на жаль, зрозуміло. Я сподіваюся, що все ж таки наші громадяни будуть більш відповідально ставитися до матеріальних речей і підуть на роботу, так як ви сказали. Але продовжу безпосередньо про фундацію допомоги захисникам України і, власне, про представництва. Пан Олександр вже згадував.
Що вони дозволяють? Чи це дійсно можливо наближення до військових і швидша передача, напевно, так? Ну, звичайно, це по місцях, це пришвидшує навіть забезпечення тими запитами. Угу. Бо раніше все до мене зверталося, щодня по 100-200 телефонних дзвінків, повідомлень, я не можу це все опрацювати. І от ми зараз об'єдналися з Олександром, і, як сказати, я передала йому всі повноважні обов'язки, він зібрав команду, і кожен регіон приймає запити по місцю, і ми вже їх опрацьовуємо. Але по самих великих потребах, самих негайних і необхідних, а не так, що що-небудь, але допоможіть. Ну, тобто, ідея була така, щоб люди, які на місцях, вони більше орієнтуються, які підрозділи де стоять, які там заклади потребують, які є там притулки для тварин, для дітей, заклади соціального сектору і так далі. І було визначено відкрити ці відокремлені підрозділи фундації в тих регіонах, які є або прифронтовими, або фронтові регіони, де безпосередньо ведуться бойові дії. За цих 2 роки ми збирали команду, співпрацювали з іноземцями, масу гуманітарних проєктів ми вже реалізували з цими людьми, тобто це люди не з вулиці, в кожного з них своя історія, своя команда, своє там приміщення, навіть свої були фонди якісь. І ці люди мають свої так само здобутки. Дехто з них має нагороди від Залужного, дехто там подяки з Міністерства оборони там і так далі. Маса різних здобутків, тобто це люди, які є фахівцями в своїй справі. Вони всі різного віку, вони всі з різних галузей там абсолютно. У нас там є і капелан, і тренер з ММА, і там люди, які фестивалі проводять міжнародні і так далі. Але ці люди, вони об'єднані одною метою – це перемога. І коли почалась війна, всі стали на фронт волонтерський, там зі зброєю в руках. Неважливо, бізнесмен, там депутат, якщо це депутат відповідальний, якщо дійсно це людина, яку вибрав народ, а не там по списках пройшов і так далі. Якщо людина ідейна, вона себе пристосує туди, де це максимально, де вона буде максимально продуктивна, де вона себе знайде обов'язково, чи на фронті, чи на волонтерському фронті, чи там в медзакладах і так далі. І ідея була така, що аби ця допомога максимально швидко, максимально якісно потрапляла до рук кінцевого отримувача, це мають бути підрозділи безпосередньо там, якби на фронті. І ми відкрили вже, повторюся, в 7 областях ці підрозділи. Допомога розподілена за 4 основними напрямками. Перший – це допомога військовим, він у нас основний і найбільше фінансується. Другий – це допомога дітям. Третій – допомога переселенцям. І четвертий – соціальна сфера. Ну, з цими 3 понятно, а якби соціальна сфера – це сюди входить співпраця з різними громадськими організаціями, комунальними закладами, тварини окремо, як галузь, підгалузь, вірніше, підрозділи ДСНС, поліції і так далі. Тобто ми так само працюємо з підрозділами, допомагаємо. От нещодавно зустрічалися з начальником ДСНС області і допомогли їм, від фундації придбали 10 термозахисних костюмів, там 1200 градусів кожен костюм витримує. Вони дуже дорогі, але вони дуже потрібні. Це безпосередньо що... для гасіння пожеж, так? Такі захисні. Так, ну і, наприклад, коли горіла в нас нафтобаза, то там це, ну, це не рядова пожежа. В світі не одного разу ще не вдалося загасити пожежу на нафтобазах. Жодного разу. Тобто, поки воно саме не вигорить, його не загасиш. Але завдання рятувальників – це, аби вогонь не розповсюдився далі. І там шалена температура. Люди ризикували своїм життям. По-перше, вогонь. По-друге, це те, що може прилетіти знову. Тому що це все ж моніториться. Люди, велике сукупчення. Це для росіян, це якби офіційна ціль. Будь-яке сукупчення людей більше 2 в одному місці. Для прикладу, от зразу скажу, так само нас підтримують постійно іноземці, хай там не так багато, як би хотілося, але я вважаю, що будь-яка допомога, від неї не треба відмовлятися. Вона є сьогодні так, завтра може бути зовсім по-другому.
І у нас є спільний проєкт в Кропивницькому реабілітаційний центр, там на 4 гектари величезна територія, там пагорби, ліс, озеро, евакуйовані тварини, і проводиться реабілітація з пораненими військовими, прямо сім'ями туди приїжджають, значить з цими тваринами, іпотерапія, там козі терапія, ну, з тваринами лікуються. І оцей проєкт, вже завершу, власне, розпочали його фінансувати наші іноземці. Ми сказали так, ви збираєте кошти, скільки назбираєте, ми тоді їдемо і дивимося по ходу, ми допоможемо. Але я хочу, щоб вони от самі, скільки вони зможуть згенерувати цих коштів, хай вони вже їм допомагають. Безпосередньо про фінансування мушу теж запитати, чи це співпраця з міжнародними фондами, які надають допомогу, чи це допомога бізнесу, чи ось, як Олександр згадував, допомога вашої родини, Леся? Поки ми свої витрачали до вчорашнього дня, але ми хочемо долучати людей, щоб по максимуму могли допомагати, бо, кажу, чим більше ми витрачаємо, тим більше в нас потреби. І хотіла сказати, що в нас в Луцьку буде відкриття арт-реабілітаційного центру для діток. І ще один реабілітаційний центр для дітей і військових в нас буде. Над таким проєктом працюємо. Тому що після війни буде дуже багато, хто потребуватиме там реабілітолога, психолога. І в нас буде такий один великий центр, можна сказати, на Україну по допомозі. Хочу продовжити безпосередньо, напевно, говорити про представництва так в різних регіонах, тому що трапилася проблема із одним з них, тому що туди влучив якийсь снаряд, так, і у нас є відео, навіть фото із цього місця, ми можемо одразу побачити. Розкажіть, чи щось там зберігалося, чи це щось постраждало, якесь матеріальне, чи цілі люди, зрештою? Пряме попадання було відпрацювання по двох гуманітарних центрах Покровська. Вони стояли, як хлопці кажуть, вже потім знали, що в черзі були, стояли, вже координати були задані на бомбардування. Три місяці стояли в черзі, і ось черга їхня, на жаль, прийшла, як ми бачимо. Через цей гуманітарний хаб пройшли сотні тонн гуманітарних вантажів від нашого фонду, від ЮНІСЕФ, від різних міжнародних організацій. Це, по суті, на Донецьку область був один з таких центрових хабів. Там і видача продуктів відбувалася, і маса допомоги. У мене купа відео є з того складу, де ми знімали, розвантажували, завантажували, там пакували щось. Ось, колись навіть з омбудсменом неодноразово туди приїжджали, Дмитром Валерійовичем Лубінцем. І опікувалися хлопці з Волновахи цим хабом. Дмитро Кобзар, людина, яка з 14-го просто весь свій час, весь свій ресурс кладе на перемогу. Вони вивозили людей з-під обстрілів, з окупації вивозили, коли Волноваху заходили росіяни. І, на щастя, волонтери не постраждали. Але є жертви в сусідній будівлі через стінку. Один двохсотий, три трьохсотих. Це була охорона просто, яка, на жаль, в той час перебувала на робочому місці. Ну, так склалося. Так склалося, і люди, одна людина загинула, троє постраждалих. Нашою фундацією було прийнято рішення допомогти волонтерам. І ми вирішили знайти для них інше приміщення. Не будемо його взагалі світити ніде. Там не буде ніяких роздач. Там вони будуть працювати. Вантажі там не будуть ні секунди довше, ніж треба затримуватися відразу по підрозділах. І ми своїх в біді не лишаємо, як то кажуть. Це люди, які своєю роботою, своєю відданістю довели, то що вони гідні підтримки. Ми своїх не кидаємо. Про співпрацю із іншими організаціями, чи є вона, чи, можливо, плануєте якось ще об'єднуватися із іншими волонтерами, іншими благодійними організаціями? Ми хочемо залучати спонсорів. Ми вже так з Олександром працюємо, так, за кордоні є треба спонсори. Треба кошти, треба спонсорів залучати. От вчора, коли ми проводили фестиваль, прийшов автобус вщент з Італії, забитий гуманітарною допомогою. Це і ліки, і різні медичні обладнання, і одяг, там памперси для дорослих, для дітей. Ми такі речі відразу передаємо на осередки. Так само, як от зараз ми з Лесею закупили 500 біопічок.
2,5 тонни біопалива. Ми розподіляємо пропорційно по осередках, люди вже там по підрозділах видають, нам звітуються. І таким чином ми продовжуємо наше основне кредо нашої роботи – це допомога із рук в руки. Так. Коли ми на початку війни передавали фурами от зі спортивного комплексу «Динамо», у нас був один з найбільших хабів на Волині, просто фура поїхала куди? На схід там кудись. Тоді не було часу якийсь звіт там витребувати і так далі. А потім мені розповідали, як там ця фура по дорозі половиниться там і так далі. Були і такі випадки. Були випадки, що і в підрозділах там людина, яка відповідає за матеріальне забезпечення, один бус сюди, другий бус сюди, дерибани там різні були. То теж такі були випадки. А тоді не було часу це все контролювати. Тоді то білорусів ми чекали, то ще там невідомо чого чекали. Одним словом, всі працювали, ніхто не знав, що завтра буде. Тому такий був режим. Зараз це все треба структурувати, організувати і налаштувати. Якщо ми хочемо продовжити цю діяльність вже після війни, що коли там в Україну якісь підуть вливання, ТСЕ, так само потреб маса. Ми говорили з саперами, вони кажуть, 10 років треба розміновувати. Який, каже, рік перемоги, ну про що ви говорите, нам працювати ще і працювати, народ, нам реально працювати ще дуже багато, тому долучайтеся всі, не опускайте рук, там я розумію, є економічний фронт, такий, треба всім зараз гуртуватися, хто чим може, навіть ну, будь-яка дрібниця, це все піде на корисну справу, обирайте там ті волонтерські організації, я завжди кажу, яким ви довіряєте, слідкуйте за роботою, перевіряйте, вимагайте там публічної звітності і так далі. Але нехай люди допомагають, нехай люди долучаються. Це треба, для чого ми робимо медіа? Для того, щоб висвітлювати нашу роботу, щоб показувати приклад всім донорам, простим людям, іноземцям і так далі. Тому до перемоги. Не всі ж роблять по-чесному, а є заробітчани, як я кажу, відкривають фонди, організації і заробляють собі на майбутнє, як то мені раз писали, ви там допомагаєте, потім будете відпочивати на Кіпрі. Ну, це ж ви ж не свої кошти тратите. Я про те, що є волонтери, які говорять, що ми волонтери, а допомогу продають по інтернету. От до них звертаєшся, допоможіть, а вони купуйте в нас, купуйте. Це то ми волонтери, які воюють на Сході. І кажу, хтось нечесний, так само є. Хтось користується, нехтує своїми повноваженнями. Ви нам надаєте велику суму грошей, це, наприклад, військові, а ми самі купимо все, що нам необхідне, а вам дамо медальку. Ну, вас же забезпечує держава. Чому я не можу купити і особисто передати, щоб ті військові знали своїх, як то кажуть, героїв теж в обличчя? Ти скажеш, ти не воювала, який ти герой. А те, що ми вас забезпечуємо всім, я вважаю, останні віддаємо, ми теж варті якоїсь уваги, поваги, пошани. А що ви зробили? Ви не воюєте. Подяка тим, хто на передовій. Я згідна. Ви нас бороните. Але я дякую і собі, і Сергію, що ми спроможні забезпечити всім до останньої копійки. Ми об'єднуємося, от кажу зараз, 7 наших областей, наших об'єдналися, що в нас одна ціль, і всі заради перемоги, а не щоб нажитися. Ну, і багато зараз, як то кажуть, про вибори нараз говорять, ага, ви допомагаєте, значить, ви... Так, політику. Ну, ми на... Коли в нас відкриття було, ми говорили, якщо ви хочете балотуватися, то, будь ласка... Не використовуйте фундацію для своєї там агітації. Це в нас прямо, ми це проговорили, зробили в Києві там велике відкриття в мистецькому арсеналі, запросили там і пресу, запросили почесних гостей. І ми прямо сказали, це не політичний проєкт. Тобто, хто хоче там з регіонів кудись балотуватися, то це ваша особиста справа, але не використовуючи при цьому будь-яких символів і будь-яких здобутків у фундації. Напевно, останнє вже питання – це про те, чому все ж таки не опускаються руки, а далі продовжуєте робити, продовжуєте шукати людей, які готові так само об'єднуватися і робити все для того, аби ми здобули нарешті всі разом цю омріяну перемогу. Пані Лесь.
знаєте, так, що наш такий народ незламний, сильний. І вони всі чекають вже цієї перемоги. І видно, як вони стараються, щоб допомогти кожною копійкою. Як та бабуся приходить і каже, можна я вам там тих 500 гривень дам? Вона каже, я спати не можу. І завдяки таким людям і настане та швидша перемога. І наші військові не здаються. Кажу, коли вони бачать, що від нас є підтримка, ну, що ж можна сказати? Та нас мотивує працювати обсяги і результати, яких нам вдається досягти. Місяць ми працюємо от в команді, да, от з Лесею, наприклад, місяць. Скільки за цей місяць, отак просто поверни голову назад і подивись, скільки було зроблено. Ти, ми там і туди поїхали, і те передали, і стільки закупили. 10 пікапів там для Чернігівської області з зенітними прожекторами, старлінками, там зі всім, мисливці на шахедів. Швидкі допомоги, автівки, квадроцикли. Боже, скільки всього було зроблено? Це тільки місяць. І здається, ну, а скільки ми зробимо за рік? Ну, так, да, це... Знаєте, ми маємо свої кошти, кажу, дякую Богу, що в нас є цей ресурс, і ще ми об'єднуємося, кажу, надіюсь, будуть нам всі допомагати, донатити, це скільки ж ми роботи можемо зробити, скільки ми можемо закупити, і знаєте, і кожен день просинаєшся, що ще зробити, от я нараз до Саші дзвоню, Саша, давай заказуємо, то-то-то, там машини, треба, бо військові звертаються, о, завдяки вам, ми там збили, чи от за танка, навіть вчора, як хлопці розказували, ви там допомогли, збили танк. Да. Для чого ми це все робимо, для чого ми привертаємо, от вирішили медійно, прямо так от організовано, іти вперед під єдиним прапором. Мотивуємо все... ще наше населення. Так, ми, по-перше, мотивуємо, по-друге, нам треба працювати для того, щоб залучати міжнародну підтримку. Я, скільки від'їздив по Європі, всі вже втомилися, значить, ви там, у вас своя війна, держава допомагає наша, і все. У нас так само держава допомагає, але по на виході хлопці все щось просять. Скільки запитів йде, скільки там до Лесі особисто, скільки до мене, скільки на наші підрозділи. І так само це все треба доносити людям, те, що реально допомагаємо ми, прості люди. Вони, так само люди в Європі, бізнеси різні і так далі, вони також можуть допомагати. Але їм треба бачити обсяги, їм треба бачити розгалужену структуру роботи фонду. Не дивляться на результати. Так. І ми хочемо показати результати, тому що ми розуміємо, що Сергій і Леся, в них там гроші не є нескінченними. Хоча Сергій... Це не словом, а ділом, не раз я говорю. Хоча Сергій там він багато зробив, і він, по суті, легендарна людина, розробник серії ігор «Сталкер», «Козаки», це ігри, на яких виросли цілі покоління СНГ. І якщо говорити за міжнародні гранти, ми, коли виходимо, наприклад, на якийсь рівень, то ми опираємося головою в стелю, тому що в нас перебувають там інші фонди, які більш розмаркечені, там більше мають вже здобутків і так далі. А чим ми гірші? Ми доставляємо прямо в руки. Ми нічого не відправляємо, а там невідомо куди. З кожним ми працюємо безпосередньо. Якщо це військовий, то це всі його документи, військовий квиток, довідка, F5. Якщо це підрозділ, то ми вимагаємо лист від підрозділу. Скільки ми машин раніше ставили, на якби передавали просто на військових, хоча вони насправді залишаються на балансі фонду. Ми вирішили, що треба все ж таки на підрозділи передавати. Ну, дійсно, є машини звичайні, а є військова техніка, евакуаційні автомобілі, швидкі допомоги. Ну, не забере той евак собі генерал і не буде їздити там по своїх потребах. Тому ми на такі більше моменти сконцентрувалися. Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання. Бажаю вам наснаги у роботі і ще більше досягнення, аби обертаючись, як Олександр казав, на місяць назад, було ще більше і ще більше щоразу зроблено. Дякую вам. Дай Боже. Дякую вам теж. Дякую і вам, глядачі, що залишаєтесь з нами. Не забувайте донатити, адже перемога залежить від кожного з нас. І до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.